67 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни атакують одразу на декількох ділянках фронту. Найбільше спроб ворожого штурму вже традиційно навколо Авдіївки. Росіяни не полишають спроб оточити місто загалом. Тільки в цьому секторі 18 атак. Замкнути кільце навколо Авдіївки ворог планував ще до Нового року, та нашим воїнам неймовірнішими зусиллями вдалося зламати їхні плани. У холоді та бруді під постійними обстрілами українське військо тримає оборону. Більше про спротив сил оборони в матеріалі нашого воєнкора Станіслава Кухарчука. Плюс-плюс, 222. Кожні півтори години офіцер 53-ї бригади імені Володимира Мономаха перевіряє зв'язок зі своїми підрозділами. У цивільному житті Максим був шкільним вчителем і за бійців хвилюється, мов за власних учнів. Та іноді просто радіозв'язку не вистачає і офіцер їде на нульові позиції. В окопах його підлеглим вкрай важко, а присутність поряд надає хлопцям впевненості. Автомат. Тому бійці це підбадьорює, коли командир. Та, офігенно підбадьорює. Офігенно. Дорога на позиції важка та небезпечна. Лінія оборони, яку тримають бійці Максима, проходить по правому флангу Авдіївського виступу. Росіяни тут штурмують мало не щодня. Щоб не створювати хаосу, логістикою займається окремо створений підрозділ, яким командує боєць із позивним «Дипломат». Схема підвозу евакуації у хлопців налагоджена чітко і за графіком. Усі маршрути і дороги перевіряє особисто командир. Самоближче ми під'їжджали по отношению к противнику на своей позиции, это за 200 метров. У нас была позиция казака, там были тяжелые 300-ки. Мы туда заехали под минометным обстрелом и забрали двух человек. При этом один из членов экипажа получил ранение, но тем не менее всех вывезли. Треба один карандашик, чтобы на зустріч пішов до вашей точки. Позиції, на які ми прямуємо, на відстані прямого автоматного пострілу від окопів росіян. Повітря навколо просякнуте запахом пороху та гару. Все навколо двигтить, стріляє і вибухає. Бої тут точаться за кожну посадку. У ясний день так вільно тут ніхто не пересувається. Тут на Авдіївському виступі навіть в такий мороз і в таку негоду бої не припиняються. Час від часу росіяни прострілюють посадки, ось бачите, жодного цілого дерева, просто жодного. Зараз плюс, що дрони далеко не бачать, не видно їм, якби нам безпечніше так ходити. Але з другої сторони теж так думають, тому можуть якусь пакость зробити. Здається, що в понівечених посадках немає нікого живого, та Олексій спростовує ці думки. Кажу слава Україні, ні? Героям слава, не почув. Оборону тут тримають справжні українські титани. В холоді, багнюці та під постійними обстрілами хлопці не зламались і продовжують боронити кожен метр країни. Рівнянин Андрій уважно вдивляється у безкраїй засніжений Донецький степ. І його серце крається від болю і люті на росіян. Я говорю, що сюди приперлись? Поляжики пустують. Ну так приїхали, так хай беруть трактора і обробляють. Железом удобряє, сволоч. На дворі 10-градусний мороз і зміни на спостережних постах міняються частіше. Поки Андрій спостерігає, його побратим Юрій відігрівається у невеличкому бліндажі. Від окопних свічок обличчя бійця вкрите сажею, але вони зараз чи не єдиний безпечний засіб зігрітись. Є у нас і буржуйка, вот. Ну ми з нею дуже рідко користуємося, тому що дим виходить, дим видно. Запускають дрони, мінометами обстрілюють. За півроку на фронті до обстрілів Юрій звик. Він етнічний грек, родом з Донеччини. І зараз, як і його побратими, воює за всю Україну. І за своє рідне село, до якого окупанти підійшли вже зовсім близько. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Більський, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.